поспівати пісні Віктора Павліка, зустрітися з друзями у барі чи просто пройтися Хрещатиком. Звучить як щось із довоєнного. Але ні. Так, не поспішайте писати гнівні коментарі. Я розумію, що це звучить як щось не на часі. Але зараз відпочинок – це не тільки важлива складова нашого здоров'я, а ще й хороша можливість допомогти нашим захисникам. Проект «На шапку» працює з 2014 року. Це серія благодійних концертів, де збирають кошти для фонду «Свої». Нормально, я вже привикла до всіх, ми вже друг друга знаємо, всіх я вже знаю. Глядачі приносять сюди свої найцінніші речі, які в них є. Я їх продаю, і все це теж іде у нас на шапку. 500 гривень є. 100 доларів, раз. 500 гривень, два. 3503 продано, є! Всі потреби, які були в 2014 році, вони залишаються і зараз. Ми збираємо на переселенців, ми збираємо на ЗСУ, ми збираємо на тих людей, які паліативні хворі і яким потрібно опікуватися. Так що постійно, щотижня, у нас прилітає нова задача. Саме сьогодні, справа в тому, що співробітники нашого фонду, вони теж пішли на фронт. Сьогодні ми збираємо для них. Просто ви підходите, кидаєте в шапку все, що у вас є, і лишаєте собі на метро, якщо ви хочете доїхати додому, якщо ні, то лишайтеся з нами. За 7 років роботи на шапці виступило вже близько 150 артистів, а її глядачі – це вже окреме ком'юніті. Крім розваг і хорошої музики, людей тут об'єднує велике бажання допомогти іншим. Ворог цього і чекає, щоб була паніка, щоб ми були знервовані. Тому люди, головне спокій в душі, думайте про добре. Ну, не знаю, спілкуйтеся між собою, з родиною, з людьми на вулиці. Кожен чим може повинен приближати нас всіх до перемоги. Віктор Павлік спеціально для газети «ЮА».